У виставці графічних робіт Нікаса Почаєвського «Тернопіль сьогодення і минуле» поєднані дві епохи – часи колоніального панування та період становлення Тернополя. Виставка називається «Тернопіль сьогодення та минуле». Тернопіль той, який ми зараз, в якому ми проживаємо, теж красивий, теж з цікавими будинками, пам'ятками архітектури. І той Тернопіль, якого ми вже втратили, це той Тернопіль, який існував до 44-го року. Нікас Почаєвський – псевдонім автора виставки, справжнє ім'я – Микола Гілевський. Графік працює над кожною роботою близько 5-6 днів. На виставці «Тернопіль сьогодення і минуле» представлені копії графічних робіт Нікаса Почаєвського. В оригіналі вони набагато більші. А взагалі в творчому доробку митця більше 50 графічних робіт. Архітектура старого Тернополя, вона пов'язана чітко з європейським напрямом, з їхніми здобутками їхньої цивілізації. Чому? Тому що колись я працював в Дрездені на реставрації старих фасадів, будинків, які були зруйновані під час війни. От. І коли я приїхав в Тернопіль, я звернув увагу, що повторюються ті самі елементи архітектурні. От. Я ніколи раніше на це не звертав увагу, а коли я після твоєї роботи, значить, мені дуже важливо це стало. Значить, це дійсно європейське місце. Виставка графічних творів Нікаса Почаєвського «Тернопіль сьогодення і минуле» триватиме в Державному архіві Тернопільщини впродовж місяця.